Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 13 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Депутатів обласної ради сьогодні скликають на позачергову сесію. Заплановане пленарне засідання на 12 годину. Єдине питання, яке мають розглянути обранці – внесення змін до рішення обласної ради від 14 червня. Тоді, нагадаю, депутати проголосували за зміну назви Кам'янець-Подільського навчального закладу «Славутинка». Її перейменували у ліцей 2-3 ступенів. Вчителі та батьки учнів кажуть, через цю зміну з 1 вересня 210 дітей не зможуть навчатися в початкових класах Славутинки. Вчора 6 з 8 депутатських комісій підтримали проєкт рішення сьогоднішньої сесії. Йдеться про повернення назви навчальному закладу, що дозволить не ліквідовувати початкові класи. У 2 комісіях не було кворуму. На сесії пропонують винести і проєкт рішення про проведення громадського обговорення з присвоєння Хмельницькому університету управління та права імені Леоніда Юськова. Перед початком 20-ї позачергової сесії усі пропозиції розглянуть на президії обласної ради о 10-й годині. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє акушерка приймального відділення Жанна Вовк, народилося 8 дітей – 3 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 750 грамів. За минулу ніч, повідомляє Людмила Чернилевська, тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області, на автодорозі Житомир-Чернівці нетверезих водіїв та пригод не було. На автошляху Стрий-Знам'янка минулося без дорожньо-транспортних пригод, патрульні виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 48 викликів. У більшості громадяни скаржилися на порушення тиші та пиятики в громадських місцях. Патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортних засобів. У місті виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. На вулиці Панаса Мирного зіштовхнулися «Ланос» і «Мерседес». Ніхто не постраждав. А на перехресті вулиць Грушевської і Подільської зіткнулися 2 «Шкоди». Люди всі ДТП не травмувалися. Сьогодні відбудеться громадське обговорення змін у роботі транспорту у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Говоритимуть про запровадження електронного квитка. Відповідний проєкт розміщений на сайті Хмельницької міської ради. Громадські слухання відбудуться о 17-й годині в приміщенні міського будинку культури. І стали відомі результати виступів інших спортсменів Хмельниччини на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу серед студентів. Вадим Яржемський, повідомляє генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков, став бронзовим призером змагань. Вадим у ваговій категорії до 74 кілограмів у присіданні втримав штангу вагою 220 кілограмів, що було 2-м місцем у цій вправі. А в жимі лежачи став чемпіоном результатом 162,5 кілограми. Тетяна Щавінська стала абсолютною чемпіонкою світу серед студентів. Нагадаємо, спортсменка з власною вагою менше 42 кілограмів у присіданні втримала штангу вагою 110 кілограмів, у жимі лежачи її результат 82 кілограми, у становій тязі 140 кілограмів. У сумі це 322 кілограми і на 42,5 кілограми більше, ніж у срібної призерки студентського чемпіонату світу. Змагання відбувалося в Чехії, в місті Пільзень, а тренує спортсменку Віктор Цісар. На цьому наш випуск завершено. До зустрічі о 13.30.